Що таке безоплатна правова допомога? Знати свої права і захищати їх – це актуальні вміння для сучасності. Законодавство змінюється надто швидко, тож відслідкувати всі зміни і орієнтуватись у них може або той, хто має юридичну освіту, або той, хто вміє шукати і отримувати правову інформацію. Якщо у вас виникли питання до юриста, якщо є проблема, вирішити яку ви не знаєте як, почніть зі збору інформації. Тим паче, що відповідно до Закону України про безоплатну правову допомогу, на первинну правову допомогу, консультації, правова інформація, допомога у складанні правових документів мають право усі без виключення. Безоплатна правова допомога – це допомога, яка гарантується державою та повністю або частково надається за рахунок коштів державного бюджету, місцевих бюджетів та інших джерел. Закон України про безоплатну правову допомогу визначає порядок надання безоплатної первинної правової допомоги та безоплатної вторинної правової допомоги. Система надання безоплатної правової допомоги в Україні – це мережа з 551 точки доступу правових послуг, 23 регіональних, 96 місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги та 432 бюро правової допомоги у всіх регіонах України, а також координаційний центр з надання правової допомоги. Безоплатна первинна правова допомога – вид державної гарантії, що полягає в інформуванні особи про її права і свободи, порядок їх реалізації, відновлення у випадку їх порушення та порядок оскарження рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Види послуг, які надаються в якості безоплатної первинної правової допомоги. Надання правової інформації, надання консультації і роз'яснення з правових питань, складення заяв, скарг та інших документів правового характеру, крім документів процесуального характеру, надання консультації, роз'яснень та підготовка проєктів договорів користування земельними ділянками для сільського населення, власників земельних ділянок. Надання допомоги забезпечення доступу особи до вторинної правової допомоги та медіації. Безоплатну первинну правову допомогу надають як органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, фізичні та юридичні особи приватного права, спеціальні установи, так і місцеві центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, бюро правової допомоги. Право на таку допомогу мають усі громадяни України та особи, які перебувають під юрисдикцією України. Щоб отримати юридичну консультацію через систему безоплатної правової допомоги, звертайтесь на прийом до центрів і бюро безоплатної правової допомоги. Усі без виключення можуть отримати первинну правову допомогу, а саме від цього зазвичай залежить перший етап захисту ваших прав. Шукайте також правову інформацію на порталі правової інформації WikiLegalAid. Телефонуйте на всеукраїнську гарячу лінію у робочий час. Мобільний додаток – безоплатна правова допомога. Для отримання перевіреної правової інформації і зразків документів користуйтесь платформою правових консультацій. Довідково-інформаційна платформа правових консультацій WikiLegalAid спрямована на підвищення правової свідомості та освідчення населення. Тут ви можете знайти необхідну інформацію з актуальних правових питань. Вторинна правова допомога – вид державної гарантії, що полягає у створенні рівних можливостей для доступу осіб до правосуддя і включає такі види правових послуг, як захист, здійснення представництва інтересів особи, що мають право на таку допомогу в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, перед іншими особами, складення документів процесуального характеру. Якщо просто, це призначення юриста або правника за рахунок держави і безоплатно для людей. При адміністративному затриманні чи арешті, або у разі, якщо людина виступає підозрюваною, вона має право на призначення адвоката за рахунок держави. При цьому органи поліції зобов'язані запропонувати людині безоплатну вторинну правову допомогу у разі адміністративного затримання та передати інформацію до регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Дніпропетровській області. Адвокат, гарантований державою, призначається через регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області для таких категорій. Особи, до яких застосовано адміністративне затримання, адміністративний арешт, особи, які вважаються затриманими, особи, стосовно яких обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, особи у кримінальних провадженнях.
Відповідно до статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу, право на безоплатну вторинну правову допомогу у цивільних та адміністративних провадженнях для свідків і потерпілих у кримінальних провадженнях мають такі категорії осіб. Особи, якщо їхній середньомісячний дохід не перевищує 2 розмірів прожиткового мінімуму. Особи з інвалідністю, які отримують пенсію або допомогу, що призначається замість пенсії, у розмірі, що не перевищує 2 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Діти, внутрішньопереміщені особи, громадяни України, які звернулись з заявою про взяття їх на облік як внутрішньопереміщених осіб. Особи, на яких поширюється дія закону України про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. Ветерани війни. Особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Особи, які мають особливі заслуги та особливі трудові заслуги перед батьківщиною. Особи, які належать до числа жертв нацистських переслідувань. Особи, які перебувають під юрисдикцією України і звернулись для отримання статусу особи, на яку поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Особи, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності фізичної особи, визнання фізичної особи недієздатною та поновлення цивільної дієздатності фізичної особи. Особи, щодо яких суд розглядає справу надання психіатричної допомоги у примусовому порядку. Особи, реабілітовані відповідно до законодавства України. Особи, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. У цивільних та адміністративних справах свідкам і потерпілим у кримінальних справах безоплатна вторинна правова допомога надається після звернення до Криворізького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги і підтвердження свого права на такі послуги. Це можуть бути довідки, посвідчення, паспорт, код. Конкретний у вашому випадку пакет документів вам озвучить фахівець після вашого звернення. Проконсультуватись у центрі можна з будь-яких питань, які стосуються фізичних осіб. Сімейні, земельні, житлові, цивільні, трудові, договірні, адміністративні, соціальні, захист прав споживачів, пасажирів, пацієнтів, дітей, осіб, потерпілих від домашнього насильства, військовослужбовців і внутрішньопереміщених осіб тощо. Алгоритм дій людини наступний. Зателефонувати або особисто звернутись до найближчого центру правової допомоги або до операторів гарячої лінії безоплатної правової допомоги. Проконсультуватись з фахівцем центру безоплатної правової допомоги щодо права на безоплатну правову допомогу за рахунок держави, час візиту та необхідних документів, які треба взяти з собою для попередньої консультації. Скласти письмове звернення про надання безоплатної вторинної правової допомоги, завітавши до центру правової допомоги. За потреби звернення допоможе скласти працівник центру. Подати документи разом зі зверненням для підтвердження приналежності до однієї з визначених законом категорій осіб, які мають право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги. Місцеві центри протягом 10 днів з дня отримання звернення та всіх необхідних документів мають опрацювати документи. Вони або приймають рішення про залучення адвоката за рахунок держави, який буде вести адміністративну чи цивільну справу людини у суді, або мають обґрунтувати відмову у наданні безоплатної вторинної правової допомоги. При прийнятті рішення про надання безоплатної вторинної правової допомоги, Центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги повідомляє про це особу або її законного представника. У разі відсутності підстав для отримання безоплатної вторинної правової допомоги приймається рішення про відмову в наданні такої допомоги, надсилається копія цього рішення особі, яка звернулась, або її представникові. Вище зазначений порядок надання допомоги стосується цивільного і адміністративного судочинства. При цьому людина може звернутися не більше 6 разів упродовж року, не більше ніж за 6 дорученнями, наказами про надання безоплатної вторинної правової допомоги одночасно. Надання безоплатної вторинної правової допомоги здійснюється адвокатами, які надають безоплатну вторинну правову допомогу на постійній основі за контрактом та працівниками центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Після прийняття рішення про надання такої допомоги, центр призначає адвоката, який надає таку допомогу на постійній основі за контрактом. Під час призначення адвоката враховується його спеціалізація, досвід роботи, навантаження, складність справ, у яких адвокат бере участь.
Повноваження адвоката підтверджуються дорученням центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги та довіреністю відповідно до вимог процесуального законодавства. Для здійснення представництва інтересів осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, в суді у справах, що виникають з трудових відносин, спорах щодо захисту соціальних прав, щодо виборів та референдумів, у малозначних спорах, а також щодо представництва малолітніх чи неповнолітніх осіб та осіб, які визнані судом недієздатними, чи дієздатність яких обмежена, або для складання документів процесуального характеру, центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги може уповноважити свого працівника. Адвокат або працівник центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який надає безоплатну допомогу, зобов'язаний неухильно дотримуватись вимог Закону про безоплатну правову допомогу, міжнародних договорів України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, та інших нормативно-правових актів, надавати якісно та в необхідному обсязі безоплатну вторинну правову допомогу, приймати до провадження справи осіб, які потребують безоплатної вторинної правової допомоги відповідно до договорів, укладених центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги або наказів, виданих центром. Не розголошувати конфіденційну інформацію про особу, яка стала відомою у зв'язку з наданням безоплатної вторинної правової допомоги. З усіх питань, що стосуються надання такої допомоги, клієнт може звернутися до Криворізького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. З урахуванням досвіду роботи хотілося б акцентувати на таких нюансах. Центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги виступає посередником між людиною і адвокатом. Центр приймає звернення, надає доручення адвокату, потім правові послуги надає адвокат. Після виконання адвокатом роботи за дорученням, за його послуги йому сплачується за рахунок Державного бюджету України оплата. Судовий збір, поштові витрати, вартість експертизи, необхідної для обґрунтування позовних вимог, здійснюється за рахунок клієнта. В окремих випадках для людей вразливих категорій за наявності підстав може бути підготовлене клопотання про звільнення людини від судового збору. Адвокат може порадити, які саме докази потрібні, допоможе скласти запити і клопотання для їх збору. Але необхідні запити має направляти безпосередньо клієнт, а після отримання відповіді передавати їх адвокату. Коли адвокат написав позов, представив інтереси особи в суді, то вважається, що він виконав свою роботу. Але якщо для виконання рішення суду людина потребує поради, то вона завжди може отримати подальші роз'яснення, консультації, допомогу у написанні заяв у Криворізькому місцевому центрі. Захищайте свої права. Безоплатна правова допомога поруч. Кривий Ріг, вулиця Качалова, 2, вулиця Станіслава Конкевича, вулиця Героїв АТО, 30. Широківське бюро правової допомоги, жилмасив Інгулець, проспект Перемоги, 33А. Жовтоводське бюро правової допомоги, місто Жовті Води, бульвар Свободи, 62. П'ятихатське бюро правової допомоги, місто П'ятихатки, вулиця Пушкіна, 107. Апостолівське бюро правової допомоги, місто Апостолове, вулиця Центральна, 63. Софіївське бюро правової допомоги, СНТ Софіївка, вулиця Карпенка, 20.